Іде москаль по базарі і бачить, як дід продає кісточки від яблук. Москаль каже: «Ну і як? Хто-то покупає ваші косточки?» «Звичайно, адже кісточки від яблук підвищують інтелект». Москаль здивувався: «Ета як? А ось купи та дізнаєшся, 200 гривень за десяток». Москаль купив десяток, з'їв і каже: «Йоханий бабай, ведь я за 200 рублей мог 10 кілограм яблок купить, а там много косточек». «Ось бачиш, одразу порозумнішав». «І правда, давай, дід, іще 10 косточек». Чоловік із дружиною паряться у лазні. Тут вирішили вони кохатися. Дружина кричить: «Тільки не в мене, тільки не в мене!» Чоловік дивиться на всі боки: «А в кого?» Стукіт по бункеру. Путін тремтячою рукою відчиняє скрипучі двері і чує: «Доброго вечора, ми з України». На березі річки сидять рибалки. Від юнака до діда старого. На другому березі пляж, на який кілька дівчат прийшли засмагати. Наймолодша рибалка змотує вудки: «Попливу, познайомлюсь». Трохи старший: «А я піду пошукаю човен». Ще старший: «А мені і звідси добре видно». Вже геть старший: «Треба буде, самі припливуть». Дід: «Накаркав, вже пливуть». Йде хлопець по пляжу. Дивиться, офігенна дівчина лежить і абсолютно гола засмагає на сонці. Він зупинився і слину пускає. Вона розплющила очі і каже: «Новенький?» «Так». «Ще не давала?» «Ні». Дівчина крутить дулю: «На!»